і через пісні приснаждав не раз. І хоч відминув, наче дивний птах у вічність, та твоя пісня завжди буде поміж нас. Автор 107 пісень, 53 інструментальних творів та музики до двох спектаклів, Володимир Івасюк трагічно загинув, проживши лише 30 років. До його 64-го дня народження на сцену Львівського оперного театру вийшли Павло Табаков, Наталка Карпа, Оксана Муха, Софія Федина та Пікардійська терція, щоб виконати давно улюблені та менш відомі твори генія української пісні. Унікальність цього проєкту – експеримент у аранжуванні пісень та поєднання екстрадного виконання з класичним хоровим співом у супроводі оркестру. Ми спробували так достатньо сміливо поєднати, на перший погляд, непоєднуване. Це хорову капелу, яка виконує класичні речі естрадних виконавців, і Івасюка як основоположника, мабуть, естрадної музики. Що в нас вийшло, це судити, мабуть, публіці, але те, що ми бачили на репетиціях, мороз по шкірі йшов від драйву, від енергетики. Хорова капела «Трембіта» готувалась до проекту майже рік. І майже рік триватиме тур Україною, який завершиться до 65-річчя Івасюка. За цей час організатори мають намір долучити до проекту інших виконавців. Цього ж дня до глядачів вийшли співаки, у репертуарі яких твори композитора присутні давно. Я колись в своїй творчості хотів зробити сам такий проект. Ну, правда, якби для себе, та? Тобто записати цілий диск і видати якби пісні Івасюка. Ну, так склалося, що записав лише 3 пісні. Хотілося щось таке незвичайне, щось таке, що ніхто не співає. Ми взяли одну пісню, яка називається «Шумить пшениця, як Дунай». Її співали тільки тріо бандуристів. Ми переробили її абсолютно на свій манер. І, наприклад, «Народження дня» так само дуже рідко виконується. Я, власне, хотів би акцент зробити на тих піснях, які не є дуже популярні Володимира Івасюка, тому що вони прекрасні. Зважаючи на всю відповідальність виконання творів Івасюка, перед концертом співаки зізнавались у хвилюванні. Я зрозуміла, що це надзвичайно буде відповідально. Це для мене навіть буде якось символічно, тому що я вважаю, що Івасюк – це взагалі це легенда, це наше надбання всього українського народу. І я зрозуміла, наскільки треба буде відповідально віднестися, власне, до цих концертів, до цього проєкту. Під час концерту глядачам на великому екрані показали рідкісний відео та неуприлюднені раніше кадри з домашнього архіву родини Івасюків. Атмосфера свята панувала і у залі, де не залишилось жодного вільного місця, і за кулісами. Уляна Сенько, Олег Возний, НТА.